Ну і багато перемог достроково здобув Філіппо Рід. Останні проти Миколи Трофименка, якого ми вже сьогодні бачили на вечері боксу в честь Віталія Дорофеєва. Перемагав, до речі, Філіппо Рід і Євгена Калинюка, і Миколу Середу, і Андрія Пономаренка, Андрія Шемито і багато-багато інших боксерів, але, звичайно ж, немає такого досвіду Лапка, досвіду на професійному рингу. Це вже для нього лише перший поєдинок у житті, боксерський поєдинок, займався карате Лапко. І одразу ж прийняв виклик від грізного опонента. Представляємо боксерський клуб «Флойд» Філіппо Рід Устян. До речі, є підопічним Едварда Погосяна, який тренує, і Віталія Стальченка, який займається його професійною кар'єрою. Немає сьогодні у кутку Олександра Бабанова, якого ми зазвичай також бачимо на допомогу Філіппо Ріду. Ну і перший раунд. Ось такий перший раунд з розвідки. Все спокійно для Устяна. Трохи сумбурно розпочав Лапко. Ось так, приглядаючись до свого опонента. Ну і таке враження, не знаю, що робити зараз Микола. Вадим, вибачаюсь, звичайно ж, пішов на свого суперника, але підтискає зараз Філіппо Рід. Поки що все просто для Устяна, поки що без жодної небезпеки. Ну, нічого не вдається Лапку. Зараз намагається в'язати Лапко опонента, але відзначимо цього хлопця, який прийняв виклик від Устяна, ну і погодився на цей поєдинок. Непогана атака від Устяна зараз. Підтискає Філіппо Рід. Ну і одразу знову в'яже. Ну і бачимо, потік вже Лапко. Розбив ніс своєму супернику Устян. Підтискає до кутка рингу Філіппо Рід. Ось тут проблеми з захистом. Одразу ж помітні у Лапка, ну пропускає. Ось ці коротесенькі удари від Устяна, і перевірив на міцність печіночку, бере коліно Лапко, неймовірний лівер панч у виконанні Устяна. І тут головне питання, чи зможе підійнятися зараз Вадим. Ну і все ж таки зможе продовжити цей поєдинок. Але який же цей удар коротесенький. Крюк від Устяна, і одразу ж це не витримав Лапко. Ну і продовження поєдинку. Малашенка, Лапко. Але чи зможе його фінішувати в першому раунді? Чи зможе достроково здобути перемогу одразу ж в дебютній трихлинці Устян? Тут велике питання. Ну і лунає гонг, друзі. Перша трихлинка завершилася. Один нокдаун вже в цьому поєдинку ми побачили. Ну і чекаємо на другий раунд цього протистояння. 6 раундів по 3 хвилини, саме такий формат цього двобою. Ну і сьогодні Устян може здобути 10-ту ювілейну перемогу на професійному ринзі. Звичайно, нещодавно Устяну кидали виклик, кидав Раміль Гаджіїв на івенті від Top Boxing Generation. Ну і сказав, що готовий зігнати вагу, ну і боксувати з Устяном. У цій ваговій категорії, у цьому дивізіоні, до 72 кілограмів у середній вазі. Дуже б хотілося подивитися на це протистояння, звичайно ж. Але поки Устян продовжує крокувати, продовжує здобувати перемоги. Ну і, друзі, зараз на цьому все завершено. Ось так не виходить Вадим Лапко на другий раунд. Ну і зараз давайте почуємо офіційний вердикт суддів. Все дуже швидко. Черговий поєдинок, в якому ми не побачили другу трихлинку. Ну і Руслан Мишко вже підкликав до себе боксерів, ну і чуємо офіційний вердикт. Поєдинок
технічним нокаутом перемогу у цьому поєдинку здобув Ліпаріт. Так, Ліпаріт, який має божевільну школу любительську.